Слава Україні! Це оперативна інформація станом на 12.10 16 березня 2022 року. Насамперед дякуємо нашим Збройним силам України, нашим хлопцям і дівчатам, які захищають нас. І ми маємо можливість сьогодні допомагати, волонтерити і допомагати нашим Збройним силам України. Хотів би сказати декілька важливих інформацій. Зараз в нашій країні проходить друга черга мобілізації. Вона стосується військовозобов'язаних, які не входили до резервістів першої черги, а інших категорій. Тому прошу зголошуйтесь до вступу в лави Збройних сил України. Така ж нагадую, що внутрішньо переміщені особи, вони є військовозобов'язаними та в обов'язковому порядку повинні стати на військовий облік за місцем фактичного перебування. Зараз розпочали рейди разом з територіальною обороною, разом з представниками нашої воєнної комендатури щодо переселенців і поставки військовозобов'язаних до військкомату. Також ще хочу наголосити ще одну проблему, яка сьогодні почалася в нашій міській територіальній громаді. Суха трава горить і палає в наших селах. А все тому, що активізувалися палії. Паління трави в нинішній час – це допомога ворогові. Ви відволікаєте цим спецслужби, а також, нагадую, кожному селі Івано-Франківської територіальної громади створені загони самооборони. Наведіть порядок у своїх селах. Є інші способи боротьби з сухостоєм. Бо як будете продовжувати палити, будемо прирівнювати паліїв до диверсантів і каратимемо відповідно. Я ще раз нагадаю, ніякі паління трави, сухостою, зараз ви привертаєте увагу тільки військовослужбовцям і спецслужбам. Закликаю також водіїв, дотримуйтесь правил дорожнього руху, паркуйтесь за правилами, пропускайте пішоходів на переходах, не створюйте хаос на дорогах, бо це ускладнює проїзд і створює аварійні ситуації, а інколи заважає проїзду спецтранспорту. Зараз опрацьовуємо питання, і хто погано припаркувався, будемо вилучати цю техніку для потреб Збройних сил України. На сьогодні у нашій громаді вже зареєструвалось понад 13 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Нагадую, всім, хто приїхав, потрібно пройти реєстрацію. Зробити це можна у ЦНАПах та соціальних їдальнях. Адреси та контакти є на нашому сайті operinfo.if.ua. Звертаюсь з проханням до всіх франківців оплачувати комуналку вчасно. Особливо це стосується власників, що здають житло в оренду. У місті є світло, газ, справно вивозиться сміття, прибираються вулиці, їздить громадський транспорт. Нам усім потрібно, щоб місто надалі функціонувало у нормальному режимі, а критична інфраструктура працювала без перебою. Ваші платежі підтримують їхню стабільну роботу. Також просимо фінансової допомоги у наших громадян з-за кордону. Від початку війни діють благодійні рахунки в різних валютах. Благодійний фонд концентрує кошти на допомогу теробороні та військовим збройним силам України. Усі реквізити є у відкритому доступі на моїй сторінці та сайті. Для гуманітарної допомоги з-за кордону номер для контакту 099-061-83-27 Олександр Зранко. Зараз ми опрацьовуємо і почнемо відкривати соціальні магазини та соціальну виїзну торгівлю з найнеобхіднішими продуктами по соціальних цінах. Буквально з наступного тижня запрацює виїзна торгівля у всіх мікрорайонах нашого міста. Максимально по собівартості ми будемо продавати продукти першої необхідності. Це є цукор, це є борошно, це є крупи тощо. Також звертаюся до всіх, перестаньте беззаперечно довіряти інформації без офіційного першого джерела, з незрозумілих телеграм-каналів, адже це можуть бути фейки, які розповсюджує ворог. Зараз час увімкнути на повну критичне мислення і не вірити всьому, що розганяється в соцмережах. Завжди перевіряйте інформацію на офіційних сайтах та верифікованих сторінках – Генштаб, Міноборони, Збройні сили України тощо. І у Фейсбуці перевірені сторінки, позначені синьою галочкою. А всі оновлення інформації, необхідні контакти, рахунки для допомоги шукайте на моїй сторінці у Фейсбуці, на моїх сайтах. Також запустили чат-боти, шукайте за посиланнями. Viber, чат з Viber.com, Telegram і Finform.bot. Тобто є сьогодні всі можливі соціальні мережі, де можна отримати допомогу. Нагадую, за інформацією ДСНС, 80% інформації для наведення ворога отримує з відкритих джерел. Тож ні в якому разі не поширюйте адрес, фото та відео, інформацію, звідки та куди прилетіло. Бо наступна ракета чи снаряд може прилетіти у ваш дім. Тому забудьте про фото та відео. У цей час краще подбати про особисту безпеку, а не допомогу ворога викладеним світлинам у соцмережі. Особливо звертаюся увагу тим мешканцям, які живуть неподалік телевежі. Рекомендую
на певний час періоду часу переїхати в інші мікрорайони нашого міста. Ми бачимо, що ворог ударив по Рівненській телевежі, сьогодні по Вінницькій. Тому будьмо уважні, реагуймо на тривоги, тому що в будь-який момент може бути авіаудар або ракетний удар. І повинні розуміти, що ми відповідаємо, кожен з нас відповідає за свою безпеку. Також хотів би сказати, що вважається, для формування закріпленої звички потрібен 21 день. Тож сподіваюся, що більшість з нас за 21 день війни вже сформувалась правильна реакція на сигнали тривоги, вміння правильно споживати інформацію і впевненість у нашій перемозі. Тому віримо в наші сили, правда за нами, з нами Бог і Україна. Слава Україні!